Сергій Присяжний налаштовує гітару та береться до підготовки пісні для концерту. Каже, на концерті виконуватиме пісню Андрія Антоненка «Тихо прийшов, тихо пішов», котра стала гімном бійців сил спеціального призначення. З Андрієм Антоненко я знайомий вже близько 20 років і доволі часто перетиналися в студійних умовах. І знаю його як дуже гарну людину, дуже добру, дуже талановиту і класного музиканта, класного автора пісень. От, і відповідно зараз він особисто, його сім'я знаходиться в складній ситуації, тому я не міг не відгукнутися і із задоволенням візьму участь в цій акції для того, щоб зібрати аби які гроші для підтримки сім'ї ріфмайстера. Колеги по цеху не вірять у причетність до вбивства журналіста Павла Шеремета, фронтмена «Ріфмастер», каже організатор благодійного концерту у Хмельницькому Олександр Попов. Організатором є мистецька сотня «Гайдамаки» разом з рухом «Фрі Ріф». Це рух за звільнення Андрія Антоненка, скажімо, Юлії і Яни Дугарь. Тобто, от разом ми дійшли до того, щоб зробити такий концерт в Хмельницькому. Аби захід відвідали якнайбільше людей та вдалося для родини ув'язненого зібрати більше грошей, мистецька сотня організувала напередодні заходу прес-конференцію, розповідає співачка Марина Українець. Зараз тепер Андрій Антоненко єдиний, хто залишився під вартою до цих пір. Передачі, продукти, одяг, зустрічі з адвокатами, мітинги на підтримку чоловіка. Вона як любляча дружина, вона завжди була біля нього. На першому місці для неї це чоловік, звісно. І тому вона залишилась без роботи. І зараз ми хочемо цим концертом трошечки допомогти, наскільки зможемо, допомогти їхній сім'ї фінансово. 29 січня зберуться відомі рок-музиканти, друзі Андрія Антоненка, це Сергій Присяжний, Христина Панасюк, Андрій Журба, Ігор Білий. Благодійний концерт на підтримку родини музиканта відбудеться 29 січня о 18 годині у джаз-пабі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.